Обряд освячення води є обов'язковою складовою водохреща. Цьогоріч у Кривому Розі буде обладнано 6 місць, готових прийняти бажаючих відзначити свято водохреща обрядом омовіння. Ці місця определені в центральному міському районі. Парк імені газети «Правда» на ріці Інгулес, де дане мероприятие буде проводитися з 6 часов утра до 13. Територія підприємства «Кривбас Промводопостачання» з 13 до 16. В Інгулецькому районі це водойом на жилмасиві Южного горно-обогатительного комбината. Мероприятие будет проводиться с 9 часов до 13. В Жовтневом районе Вставок номер 3, улица Азизбекова, улица Невская. Мероприятие начнется в 10 часов и будет проводиться до 14.00. И два места проведения обряда водокрещения – это Терновской район. Это жилмассив Доманский, улица Маршака и улица Косыгина, жилмассив Ленина. Медики застерігають від крижаних процедур людей із хронічними захворюваннями серця, органів дихання, шкіри, тих, хто страждає від безсоння та невротичних розладів. Не рекомендується мовіння дітям і літнім людям. А для тих, хто все ж наважиться зануритися в воду, існує декілька універсальних порад. Потрібно підготуватися до занурення в холодну воду. Тобто потрібно розігріти тіло, зробивши пробіжку або присівши, поприсідавши, тобто зробити деякі вправи. Також не рекомендується занурюватися з головою в холодну воду. Це потрібно робити до шиї. Чому? Тому що занурення з головою може викликати рефлекторне звуження судин, що не рекомендовано. Перебування у воді має тривати не більше хвилини. По завершенні процедури слід якнайшвидше вийти на берег та одягтися в теплий одяг. І, звісно ж, ніякого алкоголю. Дотримання цих простих, але дієвих порад допоможе зробити свято водохреща безпечним для здоров'я, наголошують лікарі. На безпеці наголошують і рятувальники. У понеділок буде організоване чергування цілого ряду служб на кожному з визначених місць для обряду. Це підрозділи, перш за все, комунальне підприємство, аварійно-рятувальна мобільна служба порятунку на воді. Служба ДАІ буде забезпечувати порядок руху транспорту в місцях скоплення людей, а також іще служба медична однозначно і охорони громадського порядку, як вже казав, нашої міліції. Державна пожежна рятувальні підрозділи також готові приймати участь в цьому обряді. Хотілося б попросити людей, щоб були уважні один до одного і наблюдали один незалежно, чи це прийшов з другом, чи це прийшов знайомим, чи це зовсім стороння людина, але вона знаходиться рядом, тому бути завжди напоготові, подати і притягнути руку допомоги, або ж визвати фахівців різними способами для того, щоб вони могли врятувати ту чи іншу особу.